музеї вже є представники саме такого виду, як магнолія, і в нас такі класні амбіції зібрати цілу колекцію. Сьогодні незвичайні представниці, їхали вони зі Львова, це крупномірні вже сформовані такі представники цих рослин. Це магнолія зірчаста за моєю спиною, Royal Star. І позаду мене стоїть прекрасна, класна Black Tulip магнолія, яка нібито поки що, за нашими даними, вважається єдиною представницею на Полтавщині. Ну, якщо ми не знаємо про якісь приватні колекції. Чим відрізняється взагалі парк, дендропарк музею від всіх інших парків? Тим, що його територія обмежена, як і інших парків, але вона невелика, це гектар. І, як на мене, статус території зобов'язує, що музейний дворик, він має мати експонати. Для нас це справжні дендрологічні експонати, які живі, які живуть разом з нами. Через ці експонати тепер будуть проходити екскурсії. І ця висадка незвичайна, тому що це меценатська висадка. Дані рослини приїхали за повної підтримки комплексної від підбору рослини до перевезення її сюди і до висадки завдяки нашому меценату. Це Кобзар Артур, і в нього є дуже така історія, як на мене, така навіть трохи романтична. Він це символічно називає букетами для своєї дружини і доньки. Тому ось така тепер ще одна історія в історичному дворику музею у нас тепер поповнилась. Якщо говорити трошки глибше, то територія двору – це незвичайна територія, яка має використати весь свій потенціал наповну.